Я вітаю вас про все найголовніше з фронту і тилу. Від журналістів фактів сьогодні 847-й день війни. І насамперед дані Генерального штабу. Запеклі бої і майже 130 бойових зіткнень довелося витримати українським захисникам за минулу добу. Окупанти здійснили 39 авіаударів, випустили десятки керованих авіабомб. Загалом на різних напрямках сталося понад 4 тисячі обстрілів. На Харківському росіяни намагалися штурмувати біля Липців, але безуспішно. Зараз триває біль коло Вовчанська. На Краматорському напрямку окупанти від початку вже цієї доби атакують, а на Покровському сьогодні здійснили вже 13 спроб прорвати наші оборонні рубежі. Напружено зараз і біля Красногорівки. Тривають 3 боєзіткнення. Ворог має і втрати. За минулу добу понад 1000 ворожих армійців знищили наші сили оборони. Двоє людей постраждали внаслідок ворожого обстрілу дронами на Львівщині. Вночі в області збили 5 шахедів, але через атаку в Малехові поблизу Львова травмовано 2 чоловіків. Один із них – охоронець офісного приміщення. Він у лікарні з переламами і осколковими пораненнями. У другого постраждало легкі травми. Уламки дронів понівечили офісну будівлю, а також житлові будинки. У багатоповерхівці вибито 2 десятки вікон. У приватному секторі також повибивало шибки. Зараз на місці працюють. Комунальники прибирають уламки і допомагають мешканцям закрити вікна плівкою. Коли все затріщало, діти дуже поперелякалися, коли взрив тут стався. А потім ще й поруч ті всі взриви. Я забіг якраз, щоб подивитися, і порізав ноги, бо обламки від скла. 15 приватних будинків пошкоджено. Тут поруч є багатоквартирний житловий будинок, повилітали всі вікна. І 2 офісні будівлі, також вікна, все повилітало. Ну а в самому Львові внаслідок російської атаки пошкоджена будівля науково-дослідного інституту. Там зруйновано дах, стіни і перекриття 2-го поверху. Один шахет наші захисники збили в небі над Хмельниччиною, повідомив очільник області Сергій Тюрін. За його словами, інформації про потерпілих і пошкодження не надходило. Місце падіння уламків дрона встановлюють. Вночі росіяни атакували енергетичний об'єкт у центральному регіоні України, пошкодили обладнання, повідомляє Міненерго. На Львівщині через нічний удар також пошкоджено електричне обладнання і повітряні лінії. Знеструмлено майже 300 точок обліку, зазначили Міненерго. Триває ремонт. Також через відімкнення повітряних ліній без світла були споживачі в Київській, Одеській областях і на Волині. А на Полтавщині вимикалося обладнання на одній з підстанцій. Уже все відновили, звітує міністерство. Через дефіцит в енергосистемі, спричинений ворожими атаками, діятимуть по годині. Графіки знеструмлень. Підтримка України – одна з тем, які обговорюють, готуючи майбутній ювілейний саміт НАТО в липні у Вашингтоні. Напередодні в американській столиці зустрілися державний секретар США Ентоні Блінкен і генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Обидва погоджуються, що потужнішою буде допомога Україні, то швидше закінчиться війна, а значить, можна буде починати думати і про реальне членство нашої країни в НАТО. Стратегія НАТО щодо України показує ефективні результати та дає упевненість, що українці відіб'ють російську агресію. У цьому переконував державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен на зустрічі з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом у Вашингтоні. Однак наголошував, щоб перемогти Росію, Києву потрібно ще більше підтримки. Наші сили оборони повинні мати усе необхідне для зміцнення лінії фронту. З першого дня, як змінювалося поле бою, змінювалася і наша підтримка України. Партнери, Альянс, Сполучені Штати – всі адаптувалися і допомагають відбивати російську агресію. Останніми тижнями ми працювали над тим, щоб пришвидшити постачання зброї на передову. І ми хочемо переконатися, що Україна досягне успіху, що вона міцно тримається. Допомога Україні буде в центрі уваги на саміті НАТО у Вашингтоні в липні. В Альянсі обіцяють потужний довгостроковий план підтримки на 40 мільярдів євро щороку. Ще більше зобов'язані на себе візьме Європа та Канада, а НАТО координуватиме всю безпекову допомогу. Генсек Альянсу нагадав, підтримка України не благодійність, а запорука безпеки всіх союзників. Ми всі хочемо, щоб ця війна закінчилася, але російська окупація не сприяє миру, а капітуляція перед Путіним
безпеці. Ми всі маємо пам'ятати, чим міцніша наша допомога, тим швидше закінчиться війна. Хоча під час саміту у Вашингтоні Київ не почує конкретної дати вступу в НАТО, Єнс Столтенберг запевнив, на саміті йтиметься, що Україна стане членом НАТО. Точні формулювання, про що ми саме домовимося, союзники ще обговорюють. Але я впевнений, що до саміту ми досягнемо єдиного і правильного рішення. Ми не лише відзначаємо 75-ту річницю найуспішнішого військово-політичного альянсу в історії, але також ухвалимо рішення, які визначатимуть майбутнє. Самі союзники на саміті обиратимуть нового генсека. Найімовірніший кандидат – прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Він очолює уряд своєї країни безперервно протягом останніх 13 років. Під його керівництвом Нідерланди – один з лідерів у підтримці України. Саме від цієї країни отримуємо перші винищувачі F-16. Офіційний Амстердам підтримує і членство України в НАТО. Вероніка Бойко, Оксана Лотоцька, Факти ICTV, єдині новини. Організація Об'єднаних Націй не поставила свій підпис під комюніке саміту миру у Швейцарії, а генеральний секретар ООН відмовився від участі в ньому. При цьому напередодні Рада безпеки організації провела засідання за підсумками швейцарського зібрання. Говорити намагались про перспективи досягнення миру в Україні і вкотре закликали Росію вивести війська. Представник Москви заявив, що результати швейцарського саміту не мають політичної ваги і не будуть жодною відправною точкою для будь-яких серйозних переговорів. Не може бути такою точкою і нещодавній ультиматум Путіна, який висміює принципи ООН, зазначила представниця Сполучених Штатів і нагадала, Кремль хоче, щоб Україна прийняла несправедливий мир під дулом пістолета. Будь-яка дискусія про врегулювання шляхом переговорів – це, по суті, дискусія про майбутнє України. Тож і ведучою на ній має бути суверенна Україна. І крапка. Ми всі очікували б того ж самого, якби були на місці українців. Росія на третій рік війни лише посилює свою пропаганду в Європі. А це підбурює і збільшує кількість прихильників, які не гребують застосувати фізичну силу до українців. За останні кілька тижнів було скоєно щонайменше 3 напади на українських активістів. У Чехії, Німеччині, Швеції. У 2 випадках нападники – не етнічні росіяни, а іноземці – прихильники диктаторського режиму Путіна. Наслідок чергового нападу на українців у Європі поліція затримує чоловіка, який накинувся на наших волонтерів у центрі Гамбурга. Ці кадри зняла Наталя під час мирної ходи на підтримку Харкова, який росіяни нещадно атакують. От якраз після того, як ми доспівали гімн, і стався цей напад. Він почав бігти в натовп з викруткою в руці і намагався поранити жінку. На щастя, вона не постраждала. Від початку повномасштабної війни наші активісти в Гамбурзі провели понад 300 акцій на підтримку України. І провокації, різні образи від росіян чи німців, які підтримують Путіна, трапляються. Нападник не росіянин, і це ще тривожніший сигнал, певна Наталя. Російська пропаганда промиває мізки всім. Москальська агентура має під контролем радикалів по всьому світу. Запугування, яке призведе до зменшення демонстрантів і до зменшення в цілому підтримки України. І такий в цьому розрахунок, як я бачу. Інна – організаторка та учасниця акції на підтримку України у Швеції. І нещодавно теж мали інцидент з нападом на їхню групу. Цей чоловік, він не виглядав росіянином, він говорив по-шведськи. Він виглядав як чоловік, який належить до іншої групи іммігрантів тут у Швеції. Він намагався нас переконати, що це США – головний ворог, а Росія визволяє світ. Викликали поліцію, але та приїхала аж через годину. Справу не відкривали, бо ніхто не постраждав. Такі інциденти у Швеції, чий уряд беззаперечно підтримує Україну, не поодинокі. Кожного разу, як ми демонструємо, на нас кричать нацисти, бандерівці. Це дуже дивно виглядає, тому що Швеція взагалі далека від української історії. І чути такі слова, як бандерівці, це дуже дивно. Росіяни змінили свою тактику. Якщо раніше самі влаштовували провокації, чіплялися до українців, то тепер це роблять мігранти, промовляючи російські наративи. Найгірше, що почастішали такі інциденти у школах, де вчаться українські діти. Не росіяни, а підзужені росіянами якісь от мігранти, сирійці, іранці, які промовляють
російські наративи. Самі росіяни у Швеції після початку повномасштабної війни притихли. Але от вже знову агресія зростає. У Стокгольмі у них був автопарад, присвячений 9 травню, де вони з російськими комуністичними прапорами їздили по вулицях Стокгольму. Там також були присутні прапора ДНР, ЛНР, кричали «Я русський». А так звані «хороші росіяни» кричать про дружбу, схиляючи до цього українських підлітків за кордоном. Створюється яскрава така картинка про «всі люди браття, ми ще браття». І, на жаль, молодь ведеться на це. Діти, які були приїхали україномовні з наміром вивчити більше, глибше українську мову, українську культуру, у них іде відкат. Росіяни посилили роботу в цьому плані. Аналогічно у Німеччині, Наталя розповідає, в Гамбурзі росіяни активніше доєднуються до руху пацифістів. Якщо раніше кричали «за мир у світі», нині «за дружбу з Росією». Вулицями Німеччини ходять з російською символікою, а німці це дозволяють, виправдовуючи свободою слова. Коли вони бачать, що їм дозволяють співати «Катюшу» в центрі Гамбурга, коли вони розуміють, що їм дозволяють йти з атрибутикою і призивати к ворожнечі, говорити про окупацію інших територій, коли вони розуміють, що їм це дозволяють, вони будуть робити більше. І хоч російська агресія навіть у Європі залишається безкарною, а українці вже не почуваються в безпеці навіть там. Кажуть, продовжуватимуть акції, проситимуть поліцію посилено їх охороняти. Але не мовчатимуть про війну Росії проти України. Наталя Кулик, Факт, СІТВ, Марафон, Єдині новини. Рівно о 13-й годині наш свіжий інформаційний випуск. Тоді побачимося. Підписуйтесь на наш YouTube-канал. Пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.